I just want to say that, let me push the got it. Okay. I want to say that it's an honor and a privilege to sit with you all today in the midst of everything that you're facing and all the things that you've experienced and are continuing to experience day and night. My hope is that something, yes? Oh, sorry, translation. For me, it's the first time to. Yes. Доброго ранку, колеги. Для мене це велика честь допомагати вам в ці скрутні часи. Так. And it's my hope that something that we discussed today, some information that I give you, will be a support to you and your family and those you treat. Я сподіваюся, що те, що ми сьогодні з вами будемо обговорювати, стане вам у пригоді в допомозі близьким родичам. My name's Kerol ЛІлард, and I'm a licensed mental health professional. Мене звати Керол ЛІлард, і я спеціаліст у сфері ментального здоров'я. For the past 6 years, I've been working specifically in the field of trauma. 6 years? Окей, thank you. Вже 6 років я працюю у сфері допомоги людям, які пережили травму. And what I'm going to share with you today is specifically a part of a training that I did. It was a small part inside of my EMDR training. І те, що я хочу презентувати сьогодні, окей. Допомогти? Да. Так, те, що я сьогодні збираюсь презентувати, це є частиною мого тренінгу з великої програми з ДПДГ. Це десенсибілізація, переробка рухами очей. And that training is eye movement desensitization reprocessing. I don't know if you want to try to translate that or not, but it's a specialized treatment for trauma. Загалом це те, що я розкрила, тільки що це переробка інформації шляхом рухами очима. Це ДПДГ. Ну, це десенсибілізація, ми просто так перекладаємо. По суті, це означає повернення, да? Ми стаємо чутливими під час травми, да? А це такий процес, який допомагає позбавити цього процесу надмірної чутливості, таким чином зменшити травматичний ефект. Це вже я від себе додаю, як в дужках. Yeah. Okay. So this is not that treatment, but it is something that has been taken from that treatment to treat trauma before it becomes PTSD. Це не саме лікування, але це його частина для того, щоб травма не переросла у посттравматичний синдром. I want to tell you that I did provide handouts for many different things, so I'm going to review them now. Я підготувала багато матеріалів роздаткових, і я зараз з вами ними поділюся. And I believe you got those in email. І ви, можливо, отримали їх імейлом. So two of the... Я тут скажу, що не поштою ви отримали це в телеграм-каналі. Я це запостила до початку семінару. Okay. So the first handout, when you cut it out, it will end up being a fold-out card. There are two separate ones. One says ATIP and one says CID at the top. So those are for the first two things that you can see on the screen here that I'm going to be teaching you. These are pocket, sorry. Якщо можете, Анастасія, бо я... Да. Керол показує нам маленьку книжечку, яка складається з конкретних, вона так називається A-tips, тобто підказки, для того, щоб покроково робити оцей шматочок методики, який вона зараз презентує. І ця покрокова техніка, вона є у нас в матеріалах, у додатках в нашому телеграм-каналі.
These are made so that they're like pocket cards, so that you can unfold them and have all of the steps you need. Ці підказки, вони оформлюються от таким дуже зручним чином, як показує Керол, в таку книжечку гармошку, і розгорнувши її, ви бачите от таку покрокову інструкцію, що ви можете робити з людиною. We also provided Russian and Ukrainian translation for this, although I don't know how good the translation is. Ми спробували перекласти це на російську і українську, але я не знаю, наскільки хороший переклад. Переклад не дуже хороший, але я зараз працюю, щоб покращити його. And as we get started, I just want to talk a little bit about trauma. Ми почнемо з того, що я трошечки розповім про травму. As many of you probably know, but since I don't know your background, I want to kind of just review a couple things. Оскільки я не знаю вашої підготовки, я все-таки зроблю маленький огляд кількох важливих, на мій погляд, речей. Trauma is not always the truth of what we experience. Травма – це не завжди те, що ми дійсно переживаємо, маю на увазі фізично переживаємо. But it is our perception of what we experience. Але це наше сприйняття того, що ми переживаємо на своєму досвіді. And these things that we're going to talk about today are kind of going to be touching with the experience that you're having in the moment or several moments after you experience an event. І те, що ми сьогодні будемо обговорювати, стосується наших переживань в моменті і невеликого часу після того, як ми зазнали травматичного інциденту. When we think about PTSD, it's like a dirt road in our brain where a car has been going over and over again and making a rut. Коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, це наче такий темний, брудний шлях у нашому мозку, який ми проходимо знову і знову і знову. And so we have an experience that's traumatic. І ми з одного боку маємо досвід, який є травматичним. And it goes through those neural pathways in our brain and continues to kind of get stuck in that rut. І у нас є це шлях нейронних зв'язків, який призводить до того, що ми застрягаємо у переживанні цієї травматичної події. And so as things remind us of that event, they also are going through the same pathway and creating feelings like we're re-experiencing or feelings within our body. І щоразу, як ми рухаємося цим шляхом, ми повторюємо переживаннями тіла і внутрішніми переживаннями весь шлях травматичної події знову і знову. And so even though in the moment we aren't experiencing the same thing again, it's reminding us of that traumatic event and taking us down that same pathway. Ми згадуємо про цю подію і відразу розпочинаємо цей важкий шлях переживання, повторного переживання травматичної події. And so that is what makes up PTSD, is all those symptoms that we're experiencing over and over again that remind us of the traumatic event. Власне, це і є сутність PTSD, посттравматичного стресового розладу, коли ми знову і знову пригадуємо травматичний інцидент і ходимо по колу у своїх переживаннях. I know that's a really basic example, and many of you probably have experience treating trauma or working with trauma, but I wanted to provide so that we're all kind of thinking of it in the same way. Я розумію, що це дуже базовий приклад, і я думаю, що багато хто з вас вже працює з травмою, має досвід роботи з травмою, але щоб ми були з вами всі на одному рівні, я наведу цей приклад.
So as we start this training, we're going to first look at the very top thing on the screen, which is CID. Ми зараз подивимося, для того, щоб почати, ми подивимося на верх екрану. CIDP, you mean? Or... Yes, CID. Yeah. CID. Ага, CID. Це можна розшифрувати? Да, звичайно. CID – це Critical Incident Desensitization, це каже десенсибілізація критичних інцидентів. Це те, з чого ми починаємо роботу сьогодні. Then we will move to ATIP, the next one down. Потім ми перейдемо до ATIP. Це обробка гострого травматичного випадку. So first we're grounding, then we're stabilizing. Тож, по-перше, ми заземляємось, а по-друге, ми стабілізуємо. And then we're going to refer. І потім ми передаємо. Анастасія. What do you mean by refer? Refer would be, and I'll talk about it a little bit more, but because this is for crisis, so this is not going to be something that's like a long-term therapy. This is a quick crisis intervention. And so we would refer out if we needed to have continued treatment or therapy. Mm-hmm. So it's like assessment in the end. This is not really assessment. I'll continue to explain, and then if at the end of the CID portion, if there are any questions, then I'll take questions, because I've done this training twice the last couple of weeks, and realizing that most of the questions that come up are answered in that first section. So if you have any questions or need clarification, I can give that along the way. Mm-hmm. Okay. Значить, ця третя сходинка, про яку ми будемо говорити, це завершення цього короткочасного процесу десенсибілізації критичного інциденту. І на цьому етапі ми розуміємо, чи потрібна людині подальша підтримка. Okay. So we're going to go to the next page if I can. Oh, there we go. Okay. So this is what I'm going to be reviewing today. First, giving the background and acknowledgements briefly. Перед нами цілі нашої сьогоднішньої зустрічі. Спершу я дам трошки історії і розуміння про те, що це таке. Brief information about research and then learning the protocols. Коротка інформація стосовно досліджень, і ми перейдемо до вивчення, власне, CID протоколу. Okay. So this is Roy Kiesling, and he's the one who's created these protocols for critical incident desensitization. Це Рой Кіслінг, який, власне, є розробником протоколу десенсибілізації критичних інцидентів. He has created a training for EMDR, the treatment that I referred to earlier. Власне, він є засновником, творцем тренінгу, який я пройшла, який я згадувала на початку. And he's done much work, as you can see listed here, in different disaster relief efforts around the world. І його досвід достатньо широкий, охоплює роботу в тому числі з постраждалими від різноманітних катастроф. So I want to make sure and give him credit for this is something that he developed. Хочу віддати йому належне цьому, йому як засновнику методу. So these are a couple things that are important for you to note before we get started. Ось кілька речей, які потрібно нам розуміти для того, щоб розпочати. This is an acute crisis intervention and it is not psychotherapy. Це гостра кризова інтервенція, не психотерапія. And although it may use eye movements, it is not EMDR. І незважаючи на те, що
десенсибілізація, вона використовує рухи очей, це не EMDR, да, те, що нам відомо як заснована, я не пам'ятаю, як точно це розшифровується, да, от тут описано, да, про заснована на русі очей десенсибілізація і reprocessing, Кристина. Це переробка. Переробка, да, переробка методики Шапіро, да. These protocols were taken from some of the EMDs, like the eye movement desensitization from Shapiro, who created EMDR. Але цей протокол був заснований на ґрунті цієї методики Шапіро. It's designed as a crisis intervention and is not intended to replace counseling or psychotherapy from a licensed mental health professional. Це метод, технологія розроблена саме як кризова інтервенція і не має на увазі використання чи заміну консультації і психотерапії. It should only be administered by those who have received this training course. Вона administrated, you mean ruled or taught? Only provided by like those who are in this call or are receiving this training. Можу? Да. Ця методика, вона може бути використана тільки тими, хто пройшли ліцензований тренінг. And currently it's considered experimental and doesn't lack the systemic empirical research to be an evidence-based practice, although that's something that they're working on right now and it has shown great hope. На даному етапі ця технологія розглядається як експериментальна, оскільки наразі не вистачає експериментальних даних для підтвердження її і для того, щоб її робити доказовою. Here is some of the research that... Можна додати? Можу додати? Там момент в тому, що емпіричних даних не вистачає, але то, що відбувається на даний момент, ця методика показує дуже високу ефективність. Вона ще в процесі експериментів, але вже показується. Дякую. This is currently in trials to become an evidence-based practice. And one of the things that I sent in the email was a research form. It is in English and it's not required, but I wanted to provide it in case you wanted to use it. Власне, Керол надіслала нам, і ви можете знайти у додатках там згадку про дослідницьку процедуру. Ми її не будемо використовувати, але наразі вона якраз адресується дослідженням, представленим в тому числі на цьому слайді. Here is listed some research on the use of eye movements with acute stress. Перше once again, please. Yes, this is research listed here about the use of eye movements with acute stress. Дослідження перераховані у цьому списку. Це дослідження в методики руху очей при допомозі у гострому стресі. Okay, now we're going to get started. So we will talk about the critical incident desensitization. Тепер ми з вами почнемо і будемо говорити про десенсибілізацію критичних інцидентів. And I'm sorry, I'm in a school building, so every once in a while the school bell will ring. So I just want to make you aware of that. Окей. І я одразу хочу перепросити, я зараз знаходжуся у приміщенні школи, і може бути дзвоник, тож не лякайтесь. Okay, so as we get started, if you happen to have printed out the paperwork, we're working on the CID, and so it's going to be, one of these pocket cards, or you can look at the paperwork in your language.
Ви можете використовувати от книжечку, яку щойно показала Керол, і слідкувати за нею. Нагадаю, вона є в телеграм-каналі, або використовувати переклад, теж є в телеграм-каналі, доступний українською мовою. But if not, that's okay. You can just follow along on the screen. Або ви можете просто дивитись на екран. Okay, this is something we can do minutes right after the event has happened. So something scary or traumatic has happened. In your instance, it could even be the air raid sirens at night, and your child is very afraid. So in those moments, this is something that you can use to help them to be able to kind of digest the situation and be able to regulate their emotions. Окей. Ми говоримо про те, що ця методика – це щось таке, що ви можете використати зі своїми близькими, можливо, з дитиною, яка влякалася сирен, прямо в момент, коли це відбувається, в момент гострого стресу. Here's the pocket card that goes with it. Це такі ці кишенькові зображення цих кишенькових карток. And with this card, there are 8 steps involved. І в цих картках 8 шагів. On the paper, this is going to provide you with 3 cards each. У паперовому вигляді це має бути 3 картки. So if you cut on the outside dotted line, and then you cut so that it looks like this one at the bottom. Якщо ви їх виріжете з паперу, так от як вони є, і згорнете тим способом, що нам було продемонстровано, ви отримаєте таку книжечку. Okay. If there are any questions that come up about that, let me know. I know this is only for the English version. Якщо є до мене зараз запитання, дайте мені знати. Я розумію, що от тут є тільки англійська версія. If any of you are good at, adding the translation into, making it into a pocket card, you are welcome to do that as well. That way you have it with you when you need it. Якщо ви хочете... Так, якесь запитання? Чи це просто у нас? Окей. Якщо у вас є бажання додати щось у переклад, який у вас є, ви можете це зробити, скоригувати переклад. Okay, I'm going to go through the 8 steps, and at the end, I'm going to have a time where you can ask questions about each one of the steps. Зараз я продемонструю 8 кроків і прокоментую кожний з цих кроків, після чого ви зможете задати запитання. So the first thing you're going to do when you realize that someone is heightened and really flooded by the emotions of an event that has happened. Перше, що ви можете зробити, зрозуміючи, що поруч знаходиться людина, яка налякана, яка зараз у гострому переживанні знаходиться. So the first thing is hear it. Tell me what happened. Перше, це вислухати. І це звучить як розкажи, що відбувається. At this point, it may be that they're so flooded by the experience that they don't have words to really express what has happened yet. В цьому моменті людина може бути настільки захоплена власними переживаннями, що в неї забракне слів, щоб, в принципі, розказати, що відбувається. That would be very normal. And we can do some things like just walking around or having them just give us a very short few words to express what has happened. І, власне, це нормальна реакція. І що ми можемо запропонувати? Ми можемо запропонувати людині пройтись з нами по колу і знайти хоча б кілька слів, які описують цю конкретну ситуацію. This is helping them to connect some of those
those pathways in their brain when they're walking. It helps to kind of calm things down. There are other things we can do, such as tapping, that helps to calm us down as well. Stepping? Tapping, like Tapping. Yeah, yes. Okay. Sorry. Що може допомогти заспокоїтись, а нам дуже важливо на цьому кроці, да, допомогти людині заспокоїтись, це така невеличка прогулянка, да, або поплескування, да, похлопування. So depending on your setting, you can kind of figure out what is safe to be able to try to do, if you can walk around somewhere, or if tapping is better, if they need something to help calm themselves a little. Ви маєте визначити відповідно до ситуації, чи є можливість трошки походити, чи, можливо, на даному етапі краще допоможе похлопування, поплескування людини. The next step is measure it. So how upset are you? Наступний крок – виміряйте, наскільки ти засмучений, наскільки тобі погано. It's important to help them understand the scale, because 0 means that you're not upset at all. 10 means that you're the most upset you could be. And so this, showing them this scale, can be helpful. І тут нам допоможе шкала вимірювання, і яку ми маємо пояснити людині. Дуже важливо пояснити, що найменше це 0, де ми взагалі не засмучені, і найбільше це 10, де це такий максимальний рівень засмученості, максимальний рівень переживання. Знайти себе на цій шкалі. So after you've heard the story, you're going to measure the level of disturbance for them. Після того, як ви почули розповідь людини, визначте рівень переживання, визначте рівень занепокоєності від 0 до 10. The next thing is to suggest rapid eye movements to reduce how upset you feel. Наступний крок – це запропонуйте стрімкі рухи очима, і скажіть, що це може допомогти трошки її розрадити. You can simply point out that rapid eye movements seem to lower the vividness of images and decrease levels of disturbance. Ви можете зазначити, що такі рухи очима, вони дуже сильно знижують гостроту стресу. For many, that will be enough, but if you need to clarify more, для багатьох цього пояснення може бути достатньо, але за потреби ви можете пояснити краще. You can compare the eye movements to REM sleep. Ви можете порівняти рух очей з стадією сну. REM – це, по-моєму, глибока, це глибокий сон. Можливо, хтось мені допоможе. Сон, якщо ви пам'ятаєте, має кілька стадій. По-моєму, саме на етапі глибокого сну відбуваються стрімкі рухи очима. І ми таким чином наче відтворюємо ці рухи. So many people are familiar with REM sleep, and they know that that is the way that as they sleep, they're processing their experiences. Okay, I already... Oh, you already said? Okay. Yes. I thought that maybe you did, but because, yes. Okay. All right. So the next thing is consent. We always want to get consent and see if someone would be willing to try this. Наступний крок – це згода. Нам потрібно досягти згоди від людини. І це може звучати, до речі, як в консультації. Да? Ти будеш це робити, ти зможеш це зробити. This usually creates, once they have consented and you start this, it usually creates some response within the first couple of sets of eye movements. Зазвичай ми вже отримуємо якийсь результат після кількох рухів очима. If there's not a reduction in symptoms within the first couple of sets of eye movements, then we will stop and we'll do something else. We'll talk about that. Якщо нам не допомагає застосування кількох сетів
рухів очима, ми зупиняємося, робимо дещо інше, про це я розповім. Okay, so the next thing is to explain it. Наступний крок – це пояснити це. Okay, so as you think of the incident that we talked about at the very beginning, is it instruction for a person, yeah? Yes. І зараз я озвучу, да, інструкцію, яку ми даємо людині. Коли ти замислюєшся про подію, яка сталася. And how upset you are, watch my hand as I do a set of rapid eye movements. І те, наскільки ти переживаєш через цю подію, дивись на мою руку і слідкуй за нею, роблячи стрімкі рухи очима. Да? Рухай очима за моєю рукою. When I stop, I'll ask you how much it bothers you, and then we'll do another set. Коли я зупинюся, я перепитаю, наскільки це ще тебе хвилює, і я зроблю наступний сет. We'll keep doing that until you no longer feel as upset. Ми будемо продовжувати це робити, допоки ти не почуватимеш себе не таким стривоженим. Then we'll talk about other things you can do to deal with it. А тоді ми поговоримо про те, що ще ти можеш зробити, щоб впоратися з цією ситуацією. So we're going to kind of walk them through what the plan is and make sure that they understand before we get started. Ми маємо дати людині зрозуміти, що вона має зробити перед тим, як розпочати процедуру. Okay, and there are some reasons we would stop doing this. У нас є кілька моментів, коли ми мусимо припинити техніку, да, зупинити техніку. We want them to be focused on just this upsetting event and not have it connect to other past traumas. Ми маємо концентруватися лише на цій конкретній події, а не на минулих травмах. Це дуже важливо. Будь ласка, зверніть на це увагу. That's why we're having them identify the incident and figure out how much it bothers them. Саме тому ми просимо людину визначити, що відбулося в цій події і наскільки вона хвилює. And every time we stop the eye movements, we're bringing them back to that same thing again. І щоразу, як ми зупиняємо цей процес руху очима, ми повертаємо людину до цієї конкретної події, цього конкретного інциденту. So if another incident comes up from the past, we'll stop it. Тобто, якщо якась подія впливає у пам'яті людини, ми зупиняємо процес негайно. If the disturbance goes higher, so if they said it was a 7 and now it's a 9, then we stop it. Наступне, коли ми зупиняємось, якщо переживання, тривога, хвилювання людини починає зростати. Наприклад, людина оцінила рівень тривоги в 7 балів, а тепер вона оцінює в 9 балів. Ми зупиняємось. Or if you have a body sensation not related to the incident, we'll stop it. Або якщо у людини є відчуття в тілі, які перекликаються, які пов'язані з цим інцидентом, з цією подією, ми теж зупиняємось. And as we... Oh, go ahead. Пов'язані чи не пов'язані? Пов'язані, okay, I will ask. Carol, you mean if we have a body sensation connected, related to the incident, we stop, or not related with the incident? Not related. So what I was talking about with trauma earlier, where it's like if something is getting triggered from a past event and going on that same rut. So everything and if we have body sensation which are connected with incident, it's okay, we will continue. Yes, correct. Okay. Я перепрошую, дякую, Кристина, що звернули мою увагу. Якщо у нас є відчуття в тілі, які не пов'язані
з подією, тоді ми зупиняємо процес. Якщо ці відчуття, думки і переживання стосуються події, ми продовжуємо. And if these things happen, we're going to tell them they can give us a stop sign with their hand, they can verbally tell us to stop, but this is something we're explaining to them before we start. Перед тим, як ми це правило стоп обговорюємо, ми обговорюємо з людиною, яким чином вона дасть нам знати, що нам треба зупинитися. Можливо, вона підійме руку, зупинить нас якимось іншим способом, але ми мусимо з нею це обговорити перед тим. If we do need to stop, we're going to discuss safety, resources, food and shelter, or other supports. It's connected with stop thing or with all technique? If we ever need to stop because of any one of these things. Ще у нас є правила стоп, які працюють за умов, коли у нас немає безпеки, ресурсів, типу їжі, прихистку і таке інше, або іншої підтримки, критичної для цієї ситуації. In my setting, I came from Oklahoma and we had many tornadoes happen. And so this is a resource that was used right after a tornado happened, and maybe even people were sitting in the midst of the disaster that had been created by their house. And so we may also have, that we need to refer them for food or shelter, things like this. But sometimes, sorry, I'm talking too long. Go ahead. Oh, yeah, it's okay. I have to catch the sense. Okay. Я з Оклахоми, де у нас трапляється дуже багато торнадо, тож я розумію, про що я говорю. І йдеться про те, що якщо у людини немає прихистку, ми не можемо з нею робити цю техніку, мусимо зупинити. And this is something that we can do before they even are able to make a decision about what to do next. Many times they're sitting in the rubble and they are in shock. So this is something that you could do before the next thing, the next step. Does that make sense? So it's something that we could do before they try to move on and try to search shelter or something. Yes. Just to get them from the shock. Okay. Yes, yes. Ця методика може стати нам у пригоді саме в той момент, коли людина перебуває у шоці і в фрустрації і не може зробити нічого. І це такий спосіб привести її до дії. Okay, and I'm just going through those because I've already talked about it. Okay. Okay. And I've already talked about, okay. The next thing is the actual process. So we're going to start the eye movements. So наступний крок – це, власне, десенсибілізація, власне, процес. Ми починаємо цей рух очей. So we tell them, think of the incident. Ми говоримо людям, перше, подумай про подію, згадай подію. Then we apply 10 round trips of eye movements. Далі ми застосовуємо round trips. I'll show you. So a round trip would be back and forth. And then we pull it down like this. Власне, Керол нам показала, що таке round trip, тобто це такий сет, який ми робимо, от ми таких робимо 10 разів. And then we have them take a breath, let it out, think of the incident. How much does it bother them now? Number 3. Далі ми говоримо людям зробити глибокий вдих, видих, і знов подумати про те, що відбулося, і те, наскільки їх це зараз хвилює, за шкалою від 0 до 10. This is bringing them back into that event and making sure it's not connecting in our brains to any other past events. Цей крок допомагає людям повернутися, знову ж таки, до цього конкретного інциденту і не дозволяє їм піти в минуле,
да, і говорити про якісь минулі події свого життя. Also, keeping the round trips of eye movements to 10 or less helps for it to not go other places in our brain. I'll explain that in the next sentence even more. Супер. От ці 10 сетів руху очей допомагають також нам не піти кудись в інші зони нашого мозку, а зупинитися лише в цій. Я це поясню трошки згодом. When you use the eye movements and EMDR therapy, you're doing many, many more, like 25 or 30, and that is like creating longer connections or connections that are kind of going out further in our memories and experiences. В EMDR-терапії ми робимо більше таких рухів, як 25 і більше. І це призводить до того, що у нас виникають нові нейронні зв'язки, і ми йдемо далі. Ну, власне, це терапія, так. So that's why we want to just keep it at 10 back and forth. Саме тому в цій техніці, да, ми робимо це не більше 10 разів, щоб зберегти саме у такий короткий зв'язок, да, чи зупинитися в одній зоні мозку. Okay, so the next thing is after they have told us how much it's bothering them now, we're going to go again and do 10 more round trips and repeat this until the disturbance no longer drops in number. Після того, як вони говорять нам про те, що з ними зараз відбувається, ми робимо новий сет. Тобто ми повертаємось, робимо цю процедуру, повертаємо до події, знов робимо процедуру, знов повертаємо до події. Можна додати? Так, звичайно. Так, ми продовжуємо до того моменту, поки хвилювання більше не спадає по шкалі, перестає спадати. Перестає спадати? Чи... Так, тут no longer drops, якщо більше воно не стає меншим. Воно, So even, I guess this point I can't understand, because why no longer drop? Is it good? Is it not good that it's dropping? It is good that it's dropping, but maybe we've done the eye movements multiple times and it's at 3, and maybe it's not going to go to 0, because if you're still in the midst of all of this experience, it makes sense that it may not drop to 0. But if we can get it from 8 to 2, that would be great. Наша мета, я просто уточнила, що тут у нас відбувається, немає у нас мети, щоб ми дійшли до нуля, вводячи клієнта в такі сесії. Якщо ми, наприклад, дійшли до рівня 3, цього достатньо, і це відповідає, власне, події, яка відбулася, стресовій, вона все ще відбувається, тож це нормально, це адекватно. А можна уточнити? Okay, we have a question. Okay. Я прошу прощения, может, я немножко стрессово медленно соображаю. Мы 10 раз делаем вправо-влево глазами или 10 раз перерыв и повторяем вправо-влево, перерыв и повторяем вправо-влево? Можно еще раз подробно вот именно саму процедуру? Okay, it's a question about procedure. We counting 1, 2, 3, 4, or we counting 1, 2? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and then in the middle, and you drop it. So it's like back and forth is a round trip. Does that make sense? Я так розумію, чи зрозуміло вам показала, Керол? Так, дякую. Да, і тут додам, да, що ми робимо оці рухи, да, 10 разів, і на 11-му ми посерединці, да, вниз опускаємо, да, закінчуємо, завершуємо на половинці. And I'm gonna show you a video in a minute, and that will maybe help to let you see the procedure from start to finish.
Угу. Я зараз покажу вам відео, в якому вам стане зрозуміліше вся процедура від початку до кінця. Угу. Okay. When the level of disturbance stops dropping, we're going to talk about what to do next and then refer them if they need to now go get registered or if they need to go get some food or water or just helping them to kind of figure out what is their next step. Угу. Коли ми досягаємо певного сталого рівня, да, коли рівень тривоги, переживання падає до певного рівня, да, і там затримується, тільки після цього ми можемо почати говорити з людиною, що вона може робити в цій ситуації, де знайти їжу, чи де знайти прихисток, чи щось ще зробити. Да? От, з цього моменту ми можемо задіяти якісь інші функції. There are also other things you can do other than the eye movements. If the eye movements don't seem to work for someone or it just seems strange for them. Угу. Є дещо, що ми можемо зробити, якщо рух очима раптом не спрацює. У нас є ще кілька технік. Угу. So one thing that you can do instead is tapping, and I'll explain that. Одне з тих, що вже згадувалося, це поплескування, похлопування. Угу. So we cross the arms and we would tap on the collarbones. Угу. Ми перетинаємо наші руки і ми починаємо поплескувати себе. По ключицях. По ключицях, так, по ключицях. Угу. Or you can do it really at any point on the arm, whatever is comfortable for the person. Насправді ви це можете робити і так, як було показано спочатку, і по руках, і по плечах, як вам буде зручно, як людині буде зручно, да? Вона це робить сама. Угу. There's a lot of practice that kind of needs to go into the eye movements. Mm-hmm. Practice which includes eye movement or not includes or similar to eye movement. Which includes it, which is how you sit when you're doing it. So I'll explain it. Є багато практик, які включають порухи очима. So when you're doing an eye movement, you are kind of off to the side of the person. Коли ви робите рухи очима, треба трошечки бути збоку від людини. And your hand is going to try to meet where their nose is. І ваша рука має бути десь навпроти їх носа. And then you're going to try to sweep your fingers across so that they create a straight line. І треба рухати пальцями вздовж, щоб пряму лінію малювати ніби пальцями. It may take a little practice because oftentimes when you start, it looks more like you're going like this. І треба попрактикуватися, тому що лінія має бути горизонтальною, але зачасту, коли ми тільки почнемо, вона може бути якоюсь нерівною, дугою, діагональною. Треба горизонтальну пряму. So you can practice in the mirror and kind of see, does it look like your fingers going straight across or up and down? І ви можете практикуватися навпроти дзеркала, що ви дивитеся, чи ваші пальці рухаються прямо, або вони ходять вгору-вниз. But if it's more frustrating for you or the person, just go to the tapping because it's easier and you're already in a hard situation. Але якщо це задає якусь дискомфорту вам або цій людині, якій ви даєте допомогу, ви можете завжди повернутися до простукування. So we're going to watch a video about this. And so just kind of watch how they're sitting or standing and kind of what the mechanics of the hand and the arm are and kind of where he is. You can ask the person as well. Is it too high? Ми зараз подивимося відео, і я прошу вас звернути увагу на те, як організований цей процес, де людина стоїть, як рухає руками, і також в цьому процесі ви можете питати людину, чи не зависоко стоїть, ви рухаєте рукою, тобто наскільки комфортна ця висота. Okay. Okay,
And at the very end, we are going to desensitize it, or sorry, we're going to close it, discuss with them what to do next, which is something we already said. So let me move on. Так, ну, і в Okay, самому this кінці is, ми просто закриємо це і будемо говорити про те, що можливо зробити пізніше. Це останній був крок. this is a short video about a volunteer during a training who is anxious about volunteering. Це короткий тренінг про волонтера, який тривожиться про те, щоб бути волонтером. And the person who's doing this is the one who created this protocol, Roy Kiesling. І цей процес буде проводити саме Рой Кіслінг, той, хто придумав цей протокол. I'm going to leave the sound on, but if you start to watch this and you think it's better for me to turn the sound off, I can do that as well. Я залишу звук включеним, але якщо ви зрозумієте, що він для вас зайвий заважає, скажіть, я його вимкну. It's in English and there are English subtitles. Okay, so we might need time to stop for me to translate, I guess. Yes. Відео на англійській і англійською мовою, і будуть англійські субтитри. Also, I think that it references which step they're in on the CID. So that will help you to also know what he's doing and how he's moving through the process. Також там будуть вказані кроки, щоб ви могли розуміти, що саме зараз в цей момент робить спеціаліст. And please just tell me if I need to stop. І, будь ласка, скажіть, якщо мені потрібно буде зупинитись. Okay. I went ahead and paused that because he just kind of talks for a minute. Wait, we didn't hear the sound. I guess the reason is because you in AirPods. Because of my earbuds, maybe? Yeah. Uh-huh. Okay. But it's okay. Do you want me to play it again, or was it understandable? I suppose we should ask our participants, okay? Okay. Чи було вам зрозуміло, там у нас через технічні не врахували те, що в навушниках, якщо в навушниках той, хто показує відео, то звук не чутно. Чи було зрозуміло вам те, що ви побачили, чи можливо потрібно повернутися, подивитися ще раз це відео? It's quite all right, thank you. Все зрозуміло, дякую. Зрозуміло, дякую. Окей. Добре. Wonderful. I think it helps that it has the English translation there, because also they're speaking very quickly and it's hard to even catch what they're saying, you know, for me sometimes. So I'm also reading. Okay. Навіть мені буває, там вони дуже швидко говорять, навіть мені буває важко вловити одразу, про що вони говорять. Підкажіть, будь ласка, в мене запитання. Вибачте. We have questions. Okay. I was just going to say we're going to stop there because that's the end of the CID portion. So let's take questions about that. Okay. And then we'll move into the next one, which is more for hours or days after a traumatic event. Ми щойно завершили якраз оці 8 кроків
методики CID, і зараз я приймаю запитання стосовно побаченого, а після цього ми будемо рухатися до наступної методики, наступного протоколу, який вже стосується не конкретного часу, коли зараз відбувається подія, а вже часу трошки після цієї події. Прошу запитання. Запитання. Да, дякую. В мене запитання. А оці рухи руками ми робимо в якомусь темпі більш повільному чи швидкому? Ну, це має значення якесь? Is there any rules about the tempo and rapidness of movement? Do we have to count? That's a good question. Really, it depends on who you're doing it with and how fast they can tolerate your fingers moving. Це хороше запитання, і відповідь така. Це залежить, ця швидкість рухів залежить від того, наскільки швидко може витримати людина, з якою ви зараз це робите. So the faster, the better. So We want it to be rapid, but not so fast. We're attuning with the person we're doing this with and watching their eyes. Are they able to follow our hand? We can also ask them, is it too fast? Ми робимо це швидко, але не дуже швидко, і обов'язково звертаємо увагу, чи встигає людина очима за нами, за нашою рукою. І ми можемо іноді перепитати, чи це не дуже швидко, і мусимо підлаштуватись під можливості людини. Анастасія, а от ви її спитали, якщо швидше, то це краще, так? Ні. Швидше не краще. Йдеться про те, що ми мусимо це робити у достатньому темпі, але не прям дуже швидко. І в будь-якому разі ми звертаємо увагу на те, чи встигають за нами, чи що людина, як вона реагує. Окей. We have another question here in chat. Чи можна використовувати методику при травмі? Що таке травма ГМ? Я не зрозуміла. Головного мозку. Головний мозок. Okay. The question is, could we use this technique if we have some brain injury or maybe light injury of the head? Yes, you could still use it. And if the eye movements are bothering the person, then just go ahead and use the tapping instead. So, if it seems stressful to try to have them follow your fingers, you can just suggest the tapping instead. Так, ми, звісно, можемо використовувати цю техніку, але якщо людині неприємно, якщо вона не може за якоїсь причини, це дискомфортно її робити, ви можете використовувати замість цього похлопування. Okay, we have another two raised hands. Боже, у нас два ще запитання. Якщо дозволите, вам зручніше, щоб я одразу англійською чи українською? Ми все одно будемо перекладати для решти учасників. Ви можете сказати спершу українською, потім англійською. Або навпаки. Я тоді почну з англійської, а тоді перекладу учасникам. Звичайно, так. So basically I have three questions. The first one is, do I understand correctly that still we should start with eye movement suggestion? Because it seems pretty obvious that we can right away start with tapping. It's a simpler effect, but probably the eye movement is more efficient, or why do we suggest we still start with this option? I will translate for everyone the question, then please answer. Тож у мене питання було, чому не почати одразу з butterfly техніки або чогось, тепінгу як такого, чому ми продовжуємо пропонувати з очей? Чи це просто доведено, що воно ефективніше, чи в чому причина? I think either is okay. The eye movements are good because then you, as the person doing it, are kind of controlling
the situation and how quickly it's going. And they're not having to worry about tapping. But if it becomes that it's too much for them to do the eye movements, because some people just don't tolerate it as well, then it's better to just move to the butterfly. Either one is completely okay. So if you are more comfortable with the butterfly, then you can suggest that and start that way. It's no problem. Власне, відповідь, можливо, вже зрозуміли, що обидва варіанти, і butterfly, метелик, і, власне, порухи очима, вони однаково ефективні. Залежить тільки від того, що підійде людині більше. І ще є момент контролю. Я так зрозуміла, що коли йдеться про рухи очима, тут людина має більше контролю, оскільки вона може цю інтенсивність задавати, відповідаючи на питання, да, чи не надто швидко рухаємо ми рукою. Тобто вона ще може тут контролювати іншу людину, говорити повільніше чи швидше, і це, можливо, повертає відчуття контролю. Дякую. Then the second question is it better to remain standing or it's better to sit? What is the best position for this technique? Because when we have been taking the workshop from Israeli colleagues, they are recommending to remain standing, not to reduce actually the tension of the client when just to not to provoke regression. So that's basically the reason for the question. Я запитую, чи радше треба залишитися стоячи з клієнтом, чи запропонувати присісти, тому що коли ми працювали з ізраїльськими колегами, вони рекомендують втручання такі кризові виконувати стоячи, щоб не провокувати регрес у клієнта. І цікаво, що пропонують колеги в цьому випадку. I think with most things that we do, it's the same, that we need to just follow our client's lead. And this isn't therapy, but it's also something where we're using our clinical skills to attune with our clients and see what they're needing. So if they are standing and that seems like the safe position for them, then I would say don't suggest that they do anything else. Just follow what their lead is. Керол озвучує таку позицію, що ми йдемо за тим, чого потребує наразі клієнт. Якщо йому краще і спокійніше, і безпечніше стояти, то ми не наполягаємо на тому, щоб він там, наприклад, сів. Якщо йому краще і безпечніше сидіти, ми лишаємо його сидячи. Тобто в будь-якому разі ми слідуємо за клієнтом. Дякую. And the third one is actually, can we share these materials with other colleagues who could not attend the webinar today? Because I'd like to respect the... Actually, we discussed it. Ми вже обговорювали це. Ну, можливо, але ми про це не знаємо. No, it's about, can I say what we discussed before? Yes, please do. Ми на початку з Керол якраз це обговорювали. Вона спочатку вона надійшла листа, питає у людини, якої вона навчалася цьому методу, наскільки можна поширити цей запис. По запису я все-таки роблю, але стріму я не робила, тому що виявилося, що не дуже можна. І як тільки Керол отримає згоду, ми зможемо отримати це відео для нашого професійного широкого загалу. Я не маю на увазі відео, я маю на увазі оці методички, все це, саму методику. Методичку нам дали на використання. І тобто ми можемо її розповсюджувати серед наших волонтерів, і все, ми можемо нею користуватися. Так? Could we use those materials that you send us before, this little tips, and could we translate it and spread it among volunteers?
to help people? This is something that volunteers can be trained in, even first responders. It doesn't have to just be for psychologists, but they do need to go through the official training because we want to make sure that we're protecting those who we're doing this with, and that everyone is trained well in how to do it, if that makes sense. Yes, it totally makes sense. Керол говорить, що все-таки можна поширювати, стосовно авторських прав це окей, але ми все-таки наполягаємо, щоб люди, які хочуть це практикувати, все-таки пройшли тренінг для того, щоб ми могли їх убезпечити, для того, щоб ми могли якось подбати про них, що вони все роблять правильно. Дякую. Thank you very much. Okay, I know there are probably more questions, but I do want to make sure that we're getting through all of the material, and maybe we could do more questions at the end. So if there's something that you'd like to ask, would you put it in the chat? And then maybe one of you could monitor the chat and come up with groupings of questions, because maybe many people have a similar question. And then we could even kind of condense it into several different things that I could answer at the end. Okay. Does that sound like that works? Okay. Керол нас дуже прохає, що якщо у вас є запитання, будь ласка, всі запитання ви зараз напишіть в чат, і можливо хтось займеться тим, що їх згрупує, і в кінці, я думаю, що багато питань буде повторюватись, і в кінці ми їх просто задамо такими групами великими, ці запитання. Добре, бо у нас ще багато матеріалу, і Керол хвилюється, що ми не встигнемо все, а вона дуже хоче нас пригостити ще чимось смачненьким. Окей. Okay, so I'm sorry about that. I just want to make sure I'm covering everything that I can today. Okay, so we're going to move on to ATIP. ATIP is very much similar to what we just learned, but it adds new steps. Наступна методика, яку ми будемо розглядати, це методика ATIP, таких A-підказок, так розумію, A, because acute? Acute, yes. ATIP – це Acute Traumatic Incident Processing. Це, is it right? Yes. Так, і це дослівно перекладається як обробка гострого травматичного випадку. Тобто цей блок у нас називається ATIP. So what we know about acute trauma is that if it's left untreated, it increases the risk of developing PTSD. Що ми знаємо про гостру травму, це те, що якщо ми її лишаємо, нічого з нею не робимо, то таким чином зростає ризик розвитку її у посттравматичний стресовий розлад. This is designed to be used several hours or days after a crisis. Ця техніка розроблена для того, щоб допомогти людині через 7 годин після пережитого. I'm going to skip through some of the steps because we just covered them. So I'll tell you, we just covered this and then we'll move to the next one. Here. Я буду перестрибати через ці кроки, які ми вже обговорили. Я буду просто говорити, ми вже це обговорили, ми йдемо далі. Here's the pocket card for ATIP. It has 13 steps. Це така кишенькова книжечка для ATIPs, і в ній 13 кроків. Okay. Step 1, telling the story. Перший крок розповідь історії. Because it's not right after the event has happened, the person will probably have more words or thoughts about the story, and they may tell it in a little more detail. Через те, що вже минуло якась кількість годин, у людини з'являється слова розповісти про історію більше. So we're going to listen to the story. We are going to help them by walking around or tapping if they do still need some regulation as they're talking about it. Тож ми можемо продовжувати, допомагаючи їй там, похлопуючи чи прогулюючись з нею і слухаючи її історію. Okay.
This time we're adding a step and we're going to have them name the irrational belief connected to the situation. Другий крок – назви. І на цьому кроці людина має назвати ці ірраціональні переконання, які в неї виникли стосовно події, яку вона пережила. So this gives some examples here in English. I don't know if you want to run through them in translation. They are on your form as well, I believe, translated. Okay. Це які можуть бути ірраціональні переконання? Наприклад, я мав би щось зробити. Це моя провина. Я помру. Я не можу це витримати. Я переповнений. І так далі. Я безсилий. Я в пастці. And like we discussed earlier, what we know about trauma is it is our perception of the event. And so if we have this irrational belief that something is our fault when it's not, then that is sometimes what is perpetuating that trauma response. Як я вже говорила раніше, основою травми є наше власне сприйняття. І якщо в основі нашого власного сприйняття лежить ірраціональне переконання, наприклад, я недостатньо хороший, чи я не зробив чогось, чого мав зробити, це, власне, призводить до більшої травматизації. So we want to help them name it. We may need to suggest some of those things because it may be hard for them to come up with those thoughts on their own. But kind of after they've told the story, sounds like you really felt responsible. I wonder if you feel like it was your fault. And so we're helping them to come up with those words. Ми допомагаємо людині якимось чином ідентифікувати ці негативні переконання і виміряти рівень переживання стосовно цих переконань від 0 до 10. So step 3 is measure it. So same thing as before. So we'll kind of skip through that one. It's very important to measure it. І цей крок вимірювання, він, в принципі, ідентичний до того, що ми говорили раніше. Step 4 is new. We're going to rename it and give it how we would prefer to think about it. Крок 4 – переназвати. Ми називали, тепер переназиваємо. Людина відповідає на запитання, як би вона, what she would prefer to call it, or what she would prefer to happen. Як би вона хотіла б це називати, як би вона, що б вона хотіла, щоб відбулося. Тобто переназвати те, що вона називала раніше. Можна я трошки додам? Так, У нас до цього були ірраціональні, такі думки. Тобто, це моя провина, це щось таке. А тут ми створюємо переформулювання, тобто яким чином я би хотів про це думати. Я би хотів думати про це, що це закінчилось, я вижив і так далі. Я можу через це пройти, і я зробив найкраще, що я міг зробити в цей момент. Це не все є моєю провиною, я окей, я достатньо хороший. Yes. Okay. So in the renaming, they also might need help with it. So if the thought was, I thought I was going to die, and now I survived. So we're wanting it to be that kind of positive opposite of the negative thought. Уточнення. Ми намагаємося зробити позитивну і негативну думку. Наприклад, думку я помру, ми переформулюємо в я вижив, мені вдалося вижити. We want it to be something that can feel true to them as well. So in your current situation, I would maybe take out the one that says it's over, I survived. Because the reality is that for most people, it's not over. And so we may want to switch that so that it becomes more true and something that they can really kind of resonate inside of them. You mean that they could experience that it's not true that it's over? So Should we convince them?
No, I think what I mean to say is maybe we change the words, because in this current situation, many people are still experiencing things day in and day out. And even those who have left still have family there. And so to say it's over is not a true statement, right? And so we want it to be true. So I would maybe just scratch out the it's over part. That would be more like for a tornado, you know, like it's over and you can move on right now. But in this situation, I survived could be very good, but the it's over part I would take out, if that makes sense. А ми якраз трошки обговорили те, що Керол би витягла звідти рядок про це все скінчилося, тому що це справедливо для історії з торнадо, да, можна сказати, що торнадо завершилося. Але якщо ми говоримо про нашу ситуацію, і якщо хтось з наших родичів знаходиться у небезпеці, родичів людини знаходиться у небезпеці, і ми знаємо, що це продовжується, тому це закінчилося, це нам не підходить, але ми можемо взяти другу частину «я вижив». От в цей конкретний момент я вижив. So the next step is to validate it. And that's why we want it to be something that's true for them. Just kind of like that, like a CBT kind of thing. Is it true? Is it helpful? We want this thought to be true and helpful so that it can increase and that it makes sense to them. Наступний крок – це валідація. Крок, на якому ми маємо впевнитись, наскільки допомагає людині те, що ми робимо. So the person has to measure what was helpful. So now we're going to have them validate how true does that feel to them, the new thought. Ми переформулювали думки, а на цьому кроці, на кроці валідації, ми оцінюємо за поданою шкалою від 1 до 7, наскільки для них переживається як правда чи неправда оця нова думка, оце нове формулювання. And it's a different scale this time. Did you already say that part? I don't know, but it's I said about scale. I said a little bit about scale from okay. Yes, okay, perfect. Because I was just going to note it's a different scale than before, so we really want to help ground them in the scale so they understand. Ага, зверніть увагу, що це інша шкала, ніж попередня, да, не від 1 до 10, не від 0 до 10, а від 1 до 7, да, де 1 неправда, а 7 правда. І ця шкала застосовується до кожного з тверджень, яке ми з вами перейменували на попередньому кроці. So the next one, we've done this one before, suggest it. We're going to tell them about it and have them consent to it and explain it. 6, 7, 8 крок, власне, це ті кроки, які ми вже обговорювали. Запропонуйте власну методику, консент, тобто отримайте згоду, що людина буде це робити, і нарешті поясніть, як працює ця методика руху очима. We stop it just like before if anything comes up from the past or if there's a body sensation. У нас діють ті ж самі правила стоп, як у минулій техніці. Ми зупиняємося, якщо у людини спливає щось у пам'яті пов'язане з минулими подіями, а не з цією конкретною подією, про травматичну, яку йде мова. Or if the level of distress increases. І перевіряємо, чи знизився рівень дистресу, негативних переживань стосовно події. Then we process it the same way. The 10 round trips, taking a breath, let it out. How much is it bothering you now? And repeating those steps. 10-й крок, знову ж таки, це кілька сетів, які ми повторюємо, про які ми вже говорили. Це рухи очима, дихання, оцінка від 0 до 10, наскільки тривожні переживання стосовно події зараз відбуваються за цією шкалою. Потім знову повторюємо, знову вимірюємо. І щойно цей рівень тривоги перестає
знижуватись, тобто зупиняється на якійсь точці, ми рухаємося далі. Okay. Then we are going to do something different, and we're going to try to strengthen this belief so that the positive belief will increase. So maybe they said it was at a 2, that positive belief was true around a 2. We want to increase that. На наступному кроці ми посилюємо ці позитивні, так би мовити, твердження. Ну, я б сказала, стверджуючи якісь формулювання, ми починаємо посилювати, знову ж таки, користуючись шкалою від 1 до 7. So have the person think of the incident with the preferred belief instead of the irrational belief. And then how true does that feel? And then strengthen it with doing eye movements. Ми повторюємо таку ж саму схожу процедуру. Ми просимо людину оцінити, наскільки для неї правдиве це нове переформульоване переконання. Робимо знову сет рухів очима і знов оцінюємо від 1 до 7, да, 1 неправда і 7 повністю правда. Then the next step is to plan for it. This is thinking about if a future incident comes up where you might need to call on that positive belief, and then we will strengthen it through eye movements again. It's a plan for future, what we can do in this situation. Yeah, so if another challenging situation comes up as a result of the traumatic incident, could you still believe I can survive? На 12-му кроці ми робимо такий крок у майбутнє, планування. Якщо в процесі у людини виникає розуміння, що те, що сталося, веде за собою ще якийсь руйнівний момент, ще якісь переживання, ми починаємо працювати з ними. Okay. And so this is just strengthening that even in the future, we can find that strength within ourselves, and that thought process can connect to future events that could also be traumatic in the same type of situation. Does that make sense? Are we talking about the consequences of this particular traumatic situation? Yes. Or kind of the continuation of, for instance, maybe with an air raid siren, and it really triggers a child. And so maybe with the child, we would say something like, if this happens again tomorrow night, do you think you could think about the thought of I survived? And, so we would try to hold that together, that positive thought makes sense. with something that's going to happen again. Це планування стосується, якщо ми знаємо, що подібна подія, ну, наприклад, тривожна, повітряна тривога, яка хвилює нашу дитину чи нас, буде, трапиться у майбутньому ще раз і ще раз, тоді ми, власне, працюємо, чи зможеш ти впоратися з тим, що буде далі. От це виникне, і що ти будеш робити, да? Чи зможеш ти це витримати? It's like coping ahead, yeah? Yes. Тобто ми, наче заздалегідь, плануємо те, як людина може витримати аналогічну ситуацію в найближчому майбутньому, тобто готуємо її витримати це, не впадаючи в травму, стрес. Yes. So you continue those eye movements and the taking a deep breath, letting it out, and until, those adaptive insights stop coming out. So what I mean by that is a lot of times during that processing, people are starting to express something very light and different. So they're maybe getting pictures that they're explaining to you about what they could see happening in the future and things like that. So I know that was long, but I wanted to give you kind of more information rather than just sentences. You mean pictures of more positive future, how they could handle the situation? Yes.
ми, власне, працюємо, у людей в результаті можуть виникнути картинки, голові картинки ситуації, як вони можуть впоратися з тим, що буде далі, з тим стресом, який буде далі, да? Що я робитиму, коли. І це дуже добре, власне, це є те, до чого ми йдемо. Okay, and then we will close it kind of like we did before, and then talk about what to do next. And also it says congratulate them for the work they've done. Ми завершуємо, на цьому етапі ми завершуємо цю сесію, і далі ми можемо обговорювати, що робити далі. Чи потрібна, наприклад, подальша психотерапія, подальша допомога, чи, можливо, потрібна якась інша допомога, не пов'язана, не психологічна, можливо, організаційна. Okay. So that is the end of the of the A tip. And we have a video to show you. I know we're at 10:30. So how are we doing on time? Because I would also like to show you something that's a little bit quicker, but it's a process that's really great for kids where they can use this with drawing. Нас запитують, вже вичерпався наш офіційний час, і якщо є бажання, ми можемо трошки продовжити, бо у Керол є ще відео, яке вона нам хоче показати, і пару слів сказати про це. Це окей? Окей. Should we keep going? Yeah. We could Okay. keep going. Okay. Okay. So let me see. Кристина, перехопиться, я поки веду. Should I take out my earbuds and see if you can hear the sound this time? Yeah, Okay. yeah, please. Sorry. Can you hear me? Yeah, we hear you. Okay. It's okay. I'm having a hard time getting my earbuds disconnected. It's going a little bit slower when we switch some technical stuff. У нас невеличка технічна затримка, зараз це буде. Can you hear me now? Yes. Yeah. Yes. Okay. Yes. Yeah, I'm sorry, my earbuds are not disconnecting. So maybe I will try to go ahead and play it, if that's okay. Can you still see my full screen, or does it look small? It's not full screen, but Okay. I guess it's okay. Okay, let me try to fix it. Okay. The words are there, so if you cannot hear it, oops. Can you hear it? No. It's okay. Maybe I could translate like simultaneously. Maybe you could make like small pause after each replica. Oh. Yes. Okay. I can do that. Thank you. Okay. Сара, робітник з швидкої в нашому регіоні. Сара, що трапилося? Це перший крок, послухайте. В мене були деякі проблеми на роботі, і я дещо не відчувала себе собою. У мене кошмари і щось подібне.
Що ви думаєте, чим це викликано? Ну, я була на виклику і місяць тому, і пацієнт в пацієнта був серцевий напад, і він закінчився тим, що пацієнт помер в той момент, коли я була там. Мабуть, вам було дуже важко. Які думки у вас є про той вечір? Вона каже, що я відчуваю себе невдахою, я його підвела. Так, це дійсно викликає багато стресу для вас. Давайте подивимося і спробуємо виміряти, наскільки це для вас сильне переживання. 1 – це зовсім не сильне, і 10 – це щось надзвичайно жахливе. Найжахливіші події в вашому житті. То яка інтенсивність цієї події для вас? Я би сказала, що це 7. А 7 – це достатньо високо. Як би ви хотіли думати про цю подію зараз? Я би хотіла вірити, що я зробила все, що я могла зробити в той момент. І це було просто щось, що було поза моїм контролем. Так. Тож краща думка була б, я зробила все, що змогла в цій ситуації. А наскільки ви вірите в цю думку? Наскільки вона для вас вірною? І оцініть, якщо 1 – це буде не те, щоб я не готова в неї вірити, а 7 – це я достатньо, вона здається мені достатньо правдивою. І що би це могло бути? Ну, можливо, 2 або 3. Ну, тобто, виходить, що ви не дуже в це вірите. Вона каже, ні, не дуже в це вірю. Тож інтенсивність думки першої 7 або 8. А те, наскільки ви вірите в переформовану думку, це 2 або 3. Вона каже 2, це навіть 2. Здивований. Інколи швидкі рухи очима можуть допомогти вам зменшити інтенсивність негативних переживань. І ми можемо це зробити зараз. Це 6-й крок, коли ми пропонуємо. Є деякі дослідження, що це може допомагати. Чи би ви хотіли спробувати? Це наша згода клієнта. Я збираюся просто рухати пальцями біля ваших очей. І це буде близько 10 разів. І потім я повернусь до вас з питанням, як ви зараз? Чи ви все ще відчуваєте цю першу думку на 8 з 10? Тобто він займається поясненнями, тим, що... І чи, можливо, ця оцінка, вона знизилася, і потім ми будемо продовжувати до того моменту, поки ця оцінка мінімального рівня вашого досягне. В будь-який момент, коли я це буду робити, якщо ще щось прийде в голову, яке
не відноситься до вашого випадку, я хочу, щоб ви мене зупинили. Якщо будь-які відчуття в тілі з'являться, теж зупиніть мене. Якщо це буде для вас дуже важко, також зупиніть мене. Тож давайте спробуємо. Вдихніть. Зараз він робить 10 сетів рухів пальцями для рухів очима. Добре, зараз вдихніть і скажіть від 0 до 10, як зараз. Можливо, на 5. Здається, що ця думка, вона трошки знизилася. Ще 10 сетів рухів очима. А тепер як? Ну, можливо, на 4. О, тож воно також трошки знизилося. Так, ще трошки. І ще один раз спробуємо. Ще 10 кіл, 10 сетів. А тепер як? Ну, можливо, на 2. 2 – це дуже добре. Давайте ще раз спробуємо. А як зараз? Ну, мабуть, 2. Угу. Ну, можливо, ми не зробимо того, що це досягнуло 0. Було б дуже гарно, але якщо ми знову подумаємо про позитивну думку, що я зробила все, що могла, і нічого не було, що я б могла зробити інакше. І нічого б тоді не могло бути змінено. І ми тоді визначили, що це 2. Давайте спробуємо зараз визначити, наскільки це буде. Чи були якісь зміни. Ну, зараз, можливо, ця думка відчувається десь на 3. Я б хотів зробити ще рухи очима. І наскільки це змінить інтенсивність цієї думки. Він повторює цю позитивну думку і знову робить рухи. Як зараз? Щось пропустила, мабуть, перескочила відео. Ну, тобто він робить, він зробив оцінку і ще раз він робить сет. І здається, що ця думка здається вже більш вірогідною, вона вже в неї більше вірить. І це вже на 5. Тобто були деякі покращення. Такі ситуації можуть виникнути у майбутньому. Ну, можливо, не така ситуація конкретно, але треба про неї подумати, що давайте подумаємо, як ви можете
Які думки у майбутньому можуть прийти до вас? Я би хотів, щоб ви зробили ще рухи очима. Подивитися, чи може щось ще вам прийде в голову. То які зараз у вас думки? Ну, я, напевно, дійсно зробила все те, що я могла. Давайте ще один сет зробимо. Того, що з'являється у вас. Це дійсно було щось, що я не могла проконтролювати. Я думаю, він, можливо, вже був достатньо поганій ситуації, коли я вже приїхала. Тож я зробила все, що я могла. Ну, тобто ви зробили все, що ви могли. І це дійсно було поза вашим контролем. Давайте ще один раз зробимо. Добре, то чи відчуваєте якісь зміни? Мені здається, що в цілому це так само. Що це був такий момент, я дійсно не могла нічого зробити інакше. Тож інтенсивність переживання знизилася, а позитивна думка стала в неї більше вірити. І зараз ви розумієте, що нічого ви не змогли зробити більше, і все, що ви зробили правильно. І просто щось іноді такого, кшалт такого трапляється у людей вашої професії. Okay, so let's pause it there. He kind of went through all of those steps. In the end, he just kind of closes it with her, talks about if she would like to have therapy in the future, and kind of ends it. So, go ahead. Так, і він просто розповідає там, що можливо там їй потрібна терапія буде, що вона може зробити в майбутньому, і таким чином вони закінчують справу. I know that was long, and I thank you for doing the translation for it. I hope it was helpful to really see the steps kind of walked through. Я сподіваюся, що була можливість вас прослідкувати, як крок за кроком відбувається цей протокол. I will take questions about ATIP as well, but before I do that, I just want to run through this next thing very quickly because I think it's important. And then those of you who want to stay on for the questions can, but if you need to go, I completely understand. So that way. Ми повернемося до питань щодо ATIP трошки пізніше, але зараз мені важливо цей блок завершити. І якщо в когось не буде можливості залишитися на блок питань, я розумію, але ті, хто хочуть, можуть залишитися. This next thing is called scribble it out. Наступна частина називається як викресліть це. You can do this right now as we're talking if you want to. You can practice it. If you have a piece of paper, it doesn't have to be a big piece of paper. It can be whatever you have. And typically I would fold it into 4 pieces or 4 quadrants.
kind of like what's shown on the screen. Ви можете зараз робити, повторювати в цей же час, самі робити цю вправу. Вам треба взяти листок бумаги. Ви можете його папер скласти на 4 частинки, щоб у вас було 4 секції, в яких ви можете малювати. And in the top quadrant, you're going to have the person or yourself. This is something you can do for yourself or with others. І в лівому верхньому кутку у нас буде намальований або ви, або інша людина, те, що ви робите для себе. You're going to draw a picture about what is bothering you or something that's going on that's really horrible or scary. This picture can represent that. It doesn't have to actually be a picture of it. It could be an abstract as well. Значить, в цьому кутку в нас буде картинка, це не обов'язково якась малюнок буде художній, це може бути якась абстракція, і вона має репрезентувати те, що якісь жахливі почуття, якісь події, що для вас зараз викликає переживання. Depending on who you're doing this with, you can also have them scale how much it bothers them. В залежності від того, з ким ви це робите, ви можете також запропонувати їм заповнити шкалу про те, наскільки це їх турбує на даний момент. You can just have them write a 10 and a 1 with a line and scale it. Просто можете намалювати таку шкалу від 1 до 10 і там десь відмітити інтенсивність цього переживання. Here at the school, I've been doing it with first and second graders, and I don't have them scale it. I'm just kind of monitoring their pictures and seeing how they change along the process. Я роблю це з другокласниками, і тобто вони не вимірюються на шкалі, я просто дивлюся, моніторю за тим, як йде процес в процесі управи. So once you've drawn your picture and you've scaled it or not, then I just want you to scribble out your picture. So this action of back and forth and scribbling is somewhat bilateral, kind of like the eye movements, but it's also just giving, it's kind of taking your attention away from the situation, and it kind of gives some sort of release. So just scribble out your picture. You can scribble it as much as you'd like. Тепер я хочу, щоб ви почали викреслювати, замальовувати цю картинку. Тут два моменти. По-перше, те, що ви викреслюєте, це такі білатеральні, так, двосторонні рухи. По-друге, вони зменшують інтенсивність переживань, а ще вони відволікають вас від цієї події. In the next quadrant, the second one over, you'll draw another picture about the same situation. It can be the exact same picture, but just notice if anything's changed about it. В другому квадраті я прошу вас намалювати також картинку про цю ситуацію, яка вас турбує. А вона, ця картинка може бути такою самою, але прошу подивитися, наскільки, можливо, щось в ній змінилося після того, як ви зробили цей перший блок. That picture again. Just scale it and then scribble it out. І також я хочу, щоб ви на шкалі відмітили, наскільки це турбує вас зараз, і потім знову-таки зробити викреслення. Керол, I have a question. Okay. Scribbling, does it have to be random or it has to be also bilateral? So, like, It's however you want to scribble. It doesn't have to be the bilateral. You can go up and down, side to side. You can pick different colors, markers, whatever you have to scribble it out. Коли ви замальовуєте, можете робити це хаотично, право-вліво, будь-яким кольором, так, як ви відчуваєте. Then you do the same thing in the next quadrant. And you continue doing this. Go ahead. На наступному квадраті ми також робимо те саме. And then you continue doing this until the picture really isn't changing anymore, or until you feel like the intensity of the event has decreased enough. І ми продовжимо це робити до того моменту, коли або картинка вже не змінюється, або ви відчуваєте, що інтенсивність переживань про цей випадок, про цю ситуацію також вже понизилася і більше не знижується. Then in the next vacant quadrant, you would draw what has been learned or what to do next.
and kind of viewing that positive. So it's kind of similar to that A tip where we're like identifying this negative thing and we're trying to kind of get to a place of adaptation of like a positive belief, being able to kind of be integrated into that and using art to do that. І наступний квадрат у нас для того, щоб ми змогли сформулювати позитивне відношення, позитивну думку, тобто для адаптації. Це проводиться дуже схожим чином, як ми зробили це в минулому протоколі. So you can continue doing that as I'm talking if you want, if you're working on one for yourself. And I want to tell you a little story about one that I did with someone last week. Ви можете продовжувати робити цю вправу протягом, поки я буду ще розказувати одну історію, що трапилось нещодавно. Carol, may I have a question about the last quadrant, please? So you said we have to draw a picture about, could you explain once more how should it look like, or what we should insert in, think about while we draw it, as we make the positive thoughts? Yeah, so in that next quadrant, you just draw what has been learned or what to do next. It's not really something I can say what to do, but it's something just within yourself as you start to see maybe that there are alternatives or things that are positive. I'll show you this one that I have here. Or I'll let you translate and then I'll show you. Значить, ми тут намагаємося намалювати, що було вивчено, що для нас якісь, можливо, нові думки, щось нове, про що ми змогли, до чого ми змогли прийти на цей момент. Щось позитивне, так, такий адаптивний досвід. Зараз Керол покаже малюнок. I was working with a group of students who has been affected by what's happening in your country. Я покажу вам малюнок, який робили студенти, в яких був досвід на щасливих випадках у нашій країні. And one student is a Russian speaker. І один із студентів, він російськомовний. And her mother has told her she can no longer speak Russian in public. І її мама сказала, що вона більше не може розмовляти російською на людях. And that's her first language. It's very hard for her to speak English all day long. І це її рідна мова, їй дуже важко весь день спілкуватися лише англійською. She's a first grader. А вона в першому класі. And so the way she expressed it to me was she said, it's so hard to hold my English that long. І так як вона виразила свої почуття, вона сказала, мені дуже важко тримати мою англійську так довго. So that's what she did her picture about. And is that first picture? Yes, this is her first picture. It's hard to see it. Це її перша картинка, що вона намалювала в першому квадраті. But right here, this is her, and that is a frowny face. What kind of face? A sad face. Хмуре. Це всередині це її обличчя, і воно похмуре. And she has two bubbles coming out from her head, one with English writing and one with Russian writing. І в неї два таких, якби репліки, що виходить з голови, да? Це одна англійською, а друга російською, як в коміксах. Then she scribbled it out. І потім вона це викреслила. And sorry, I'm trying to see. And here's her next one, and I don't know if you can see, but she has a small smile. І на наступній в неї є маленька посмішка. And then her next one is here, and it's very hard to see this one, but it's an open face smile. І тут вже в неї відкрита посмішка. And you can see her last one quite nicely. І останню картинку ви вже можете побачити дуже добре. So just through, working on this maybe 10-15 minutes, we really didn't talk very much about it. She just worked on it, and really her brain helped her to process out the situation. It doesn't mean that it's not still there,
but she's making new meaning of it and how she is experiencing it. So these are some activities you can do with multiple children and, you know, in the same room. It's something you can do with a group of adults as well. It's something you can do for yourself. And if this works for you, if, you know, if you work well with art, then it can be really helpful. I had some other children who didn't take it serious, and like it really didn't do anything for them, you know. But for this little girl, she was very distressed, and she was able to identify what that distress was about and really kind of work through it. So I think it's a really helpful tool and something you can do pretty easily wherever you are. Ця вправа зайняла близько 10-15 хвилин, і для цієї дівчинки вона дійсно допомогла процесінгу, так, переробці цього досвіду, і вона вже почала думати про адаптацію, да, до того, що відбулося. Цю вправу можна робити також на групах дітей, людей, так, якщо ви знайомі, ну, або використовуєте арт. Ну, дійсно, на деяких студентах вона не працює, бо хтось не ставиться серйозно до неї, але для цієї дівчинки вона спрацювала добре. Керол, may I ask you, is there some kind of positive thought that this little girl told you in the end? So maybe she had some phrases coming up in her head. Yes, so for her, it was that she can speak it on the playground and in the car with her mom and when she's at home. So she really started to focus on when she was able to speak her language, and just didn't feel such heavy feelings about the times when she couldn't. Значить, до яких думок прийшла дівчинка? Вона змінила свій фокус з того, де їй не можна розмовляти російською, до тих моментів, до тих місць, де їй дозволено розмовляти російською. Тобто вона вже з більш такої, з іншої позиції почала дивитися на цю ситуацію. In the end, you can also do that installation where once they have received that positive experience or thought, you can do the bilateral stimulation again. В кінці ви також можете, Анастасія, можете допомогти, будь ласка? Can you repeat, please? Because I was distracted by emails. That's okay. So once they have some positive thought, if you want to, you can do the bilateral stimulation or the. Тоді я можу. Коли вони починають ці позитивні думки знову знаходити, ми можемо знову робити цю білатеральну стимуляцію. To strengthen it, is it correct? Yes. Так, to strengthen it, exactly. Так, щоб зміцнити ці позитивні думки в її голові. Тобто ми робимо білатеральну стимуляцію. Eye movement also can be possible, right? І рухи очима також можуть бути в цій ситуації. You can also, in another vacant piece of the paper, you can do a future situation, kind of like we did in the ATIP. І на іншому клаптику паперу ви можете також зробити процес про, якщо щось подібне станеться у майбутньому. Тобто це дуже схоже на те, що ми зробили в ATIP. Okay, so that is kind of, well, let me see if I can. Okay, that is the end of the presentation. I do have more information that I could provide, but I know we're already way past time. So if you have questions, I'm happy to take them now. And if people need to leave, I completely understand. But I would welcome you to reach out to me with any questions that you have, and I can provide you with my email address if that would be helpful. So you allow give your email address, or should I gather all questions and address it to you and then publish the answer in our group? That would probably be more efficient. Okay. Thank you. Okay. So would you accept a couple questions right now? Yes, I would. And we have
couple questions in the chat. First question, I think good enough. So is there any kind of trauma which not allow us to use this technique? Restrictions, any restrictions? Do we have, I would generalize this question. Do we have any restriction to use this technique? There's really no restriction. It's really just if someone is willing to try it. But based on the type of trauma, there is no restriction. It's something that has been shown across many different types of traumas and acute situations to reduce that vividness and experience in the moment. Я задала тут в чаті питання стосовно якихось обмежень, пов'язаних з типом травми. Наразі немає жодних обмежень за типами травми, і ця методика показала себе дуже успішною, працюючою в різних ситуаціях, при різних типах гострого стресу, гострої травми. Окей. Another question about cards, this pocket cards. And question is, are those cards only for professional, for those who use it, or it's for people who we try to help? It's really for the people who are using it. It's kind of your script that you can follow, but you can also use, this will help you to scale with the person if they see the visual. Стосовно питання, для кого передусім ці картки, про які ми говорили. Ці картки передусім для людини, яка їх використовує, для спеціаліста. Однак, наприклад, там, де є зображення шкал, ви можете показувати людині для того, щоб їй було легше зорієнтуватися по цій шкалі. Окей. And one more question about using this method. So after very soon after what happened, after this incident, for example, people are finally going out of the shelter. Do we have to use this technique just like that, straightforward, or maybe we should wait until more safe place? Because the author of this question said that she's dealing with refugees, and a lot of them is handling until they catch the safer place, and then they have this overwhelming feeling. Yes. I think it depends on the situation for sure. So use your clinical judgment to decide if it's going to be helpful or if it's going to take away what they're needing to propel them forward. Does that make sense? And the second part of this question, could it be any room at all, like shelter or train or something, or place where a lot of people are? So could it be any place or some particular place? You can do it anywhere. I know you didn't hear in the second video, but there were things going off in the background because she was a first responder. And so it may be harder for someone to focus, but you can do this anywhere, and it's not therapy, so it doesn't have to be necessarily in a confidential space. Я перекладала питання Олесі Марченко в чаті, ви можете його побачити. Я його не буду повторювати, просто скажу відповідь, яку я переклала від Керол. Значить, тільки ви можете вирішувати, ви можете спиратися на свою клінічну оцінку, коли саме вам застосовувати цей метод. Одразу після інциденту чи може трошки згодом.
залежить знову ж таки від того, коли от за виразом людину накриває цим гострим переживанням. Власне, це і є той момент, в який ми мусимо це застосовувати. Стосовно другої частини питання, це не, знову ж таки підкреслюємо, це не терапія, це не консультування, і це означає, що ви можете використовувати цю техніку будь-де, головне допомогти людині. Okay. And I would say about the first part of the question, there's a time when our fight, flight, or freeze response is useful, right? But there's also when it's continuing to happen to us over and over again, that is when those stress hormones just flood our brain. And we sometimes just need to get in that thinking part of our brain to propel ourselves forward so that we can make decisions and you know, take the next steps that we need. Mm-hmm. Керол ще раз повертається до першої частини запитання стосовно коли застосовувати. І нагадує нам, що оці три реакції – біжи, замри або fight, сражайся. Ви можете, ну, це в принципі нормальні реакції нашого мозку. Ви зрозуміли, про що я? Трошки у нас тут якраз бахнуло, і я втратила думку. Зараз буду приходити до цього, використовуючи методику. От. І у мозку є, ну, це нормальна реакція мозку, але якщо це весь час з нами повторюється знову і знову і знову, ці автоматичні реакції, вони стають дисфункціональні. І саме тому ми мусимо з цього вийти і почати використовувати якусь раціональну частину цього мозку. І саме методика десенсибілізації, вона для цього дуже корисна і придатна. Okay. I told that I lost my thought that because of we have strong sound here around. Yes. Okay. And two more questions. First, about the video, psychologist sitting not in front, or not aside, but in front of the person. How about that? Good question. Okay, that was probably a training video of someone, and I don't know if you noticed, his arm was like this, and that's not very comfortable. And so if you're going to be doing this with many people, you want to make sure that you are going to be okay physically. And so the mechanics, it's better if you are out to the side and you're dropping your arm and you're able to move it back and forth. So I'm not moving this, but just this. And he was going like this, and you can't do that long term. Ага, я думаю, що по рухам ви вже здогадалися, про що йдеться. Це про питання, що у відео спеціаліст сидить навпроти, а не осторонь. І вона говорить, що дійсно хороше запитання, це тому, що це навчальне відео, і вона тільки що продемонструвала, як потрібно робити, чому потрібно стояти осторонь, тому що так ми рукою метляємо перед собою і перед клієнтом, це перед людиною це не дуже зручно. Ми мусимо стояти осторонь, щоб наша рука вільно рухалася перед очима людини. Okay, and the last but not the least, we a little bit okay, we have a lot of trouble to reach our clients, and most of our interaction are online. Could we use this technique online? Yes. And the next section in my training was all about online. But let me give you just some quick tips. So if you're going to do the eye movements online, make sure that they have you on full screen. And you would be maybe more in the center of the computer. Wait, please. I will translate. Yes. I'm sorry. Я задала питання, тут останнє питання у чаті, чи можна використовувати цю
методику, техніку онлайн, і, звісно, можна. І зараз нам продемонструють, як саме можна. Ви зверніть увагу, як Керол сидить, що вона показує. Зробіть собі помітки. So you can put your elbow on the desk and then do your sweeps back and forth. Ви можете поставити лікоть на стіл, да, і далі рухати рукою туди і назад, як це щойно показала Керол. You could also just have them do the tapping. Ви можете показати людині, як робити техніку butterfly, але зрозуміло, для цього вона має бачити, да, ваш торс. Ви маєте сидіти так, щоб людині було видно. Sometimes it's even suggested to do the tapping instead because it keeps them active in the situation since you're not physically together. Ви можете якось інструктувати людину більш детально, оскільки ви не поруч, і цим можна якось компенсувати те, що ви не знаходитесь поруч, показувати на собі. Okay, I guess you might be tired of us. It was really useful. It was really cool. I think I will talk for everybody, but I think we have a lot of comments here. Thankful, really grateful comments. Thank you. Thank you so much. I'm grateful that you all took the time. I know you have so many things going on right now that are just very stressful and heavy. And I hope that this will be helpful for you, your families, and your clients. I would say the number one thing I recommend is practice as soon as you can. And, practice with someone that you feel like you trust, because in my other trainings, that was the most helpful thing was during our practice time. And since this is virtual, we don't have that opportunity. But you may not feel super confident of all the things that we talked about today and using these skills. But if you can practice right away, even if it's just with yourself in the mirror, then you'll feel more ready to suggest this to someone. And I would say that my hope is that it will really help to kind of get right where those things are that are needed right now. So, and I translate. Sorry. Я думаю, що, в принципі, за тональністю вже багато чого зрозуміло. Керол теж також дякує нам за увагу і говорить, дає ще одну підказку, радить нам одразу ж спробувати застосовувати цю техніку якомога скоріше, можливо, на комусь, з ким ми не почуваємося ніяково, щоб трошки відпрацювати цей рух. Якщо нам нема з ким відпрацьовувати, ми можемо стати перед дзеркалом і потренувати цей рух рукою, так, щоб він був там рівнесенько. І вона висловлює надію, що це стане нам у пригоді у допомозі нашим родичам, нашим близьким, людям, які потребують допомоги. And if you have any questions, please feel free to reach out, and I'm happy to do more training in the future if anything's needed. Oh, thank you. Yeah, you're welcome. Керол запрошує вас поставити запитання, але вже не зараз. Ми домовилися, що я можу зібрати питання від вас до неї, або, можливо, ви захочете ще від неї вебінар на якусь тему. Вона буде дуже рада нам допомогти. Я зберу всі запити, всі питання від вас і відправлю їй через деякий час. Питання можна поставити або мені написати на Фейсбуці, або написати в наш телеграм-канал, і я їх призберу і надішлю Керол, окей? All right. Thank you all so very much. Thank you. Thank you for your time. Thank you for this technique. It's really precious for us. And I guess we gladly see you again. Wonderful. Thank you so much. Thank Okay. you. Have a good day. Goodbye. Have a good day. Goodbye. Goodbye. Thank you.
Bye.